Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Руслин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від компанії Stafor, від італійської компанії Stafor під номером 900. Усі такі секатори постачаються в таких фірмових блістерах. Всередині блістері є картоночка, в якій вказано перелік змінних елементів цього секатора. Все, що можна поміняти. Тобто лезо, пружина, гвинти, болти, механізм замка, пластина фіксатора і амортизатор. Секатор 900 від компанії Stafor – це є обвідний секатор, розрахований на роботу великою і середньою рукою. Секатор для роботи правшою, тому що замок знаходиться з лівого боку, а лезо знаходиться з правого боку. Цей секатор досить великий за розміром, він є 210 мм завдовжки, а довжина леза аж 60 мм. Діаметр обрізки цього секатора до 30 мм, тобто діаметр розкриття секатора до 30 мм. При цьому вага секатора 240 г. Цей секатор належить до професійних секаторів від компанії Stafor. Тобто він є відносно недорогим порівняно з іншими конкурентами. При цьому всьому він володіє усіма ознаками професійності професійного секатора. Тобто це є змінне лезо, це є контрлезо з виточкою для збору бруду і соку, це є амортизатор великий, потужний, який полегшує роботу, полегшує удар під час роботи, пружина досить велика і потужна, яка інтегрована всередину руків'я. А також механізм регулювання затяжки осьового вузла. Це є все важливі елементи, які є ознакою, по суті, професійного секатора. Лезо секатора виготовлено з високоглицевої сталі. Контрлезо секатора, а також елемент кріплення леза є інтегровані в руків'я. Це дозволяє цей секатор досить суттєво здешевити у виробництві, і цей секатор, по суті, коштує в районі 25-30 доларів. Тобто він є відносно недорогим, як на секатор такого розміру, як на те, яким чином він працює і наскільки він є довговічним. Руків'я виконані з чорного металу, які є покриті захисним покриттям, яке захищає його від корозії. Всередині в руків'ї знаходиться металева пластина, яка продовжується майже до кінця самого руків'я. А ззовні воно є облите пластиком. Пластик є цупкий на дотик, він є теплий, приємний, не ковський. На виштамповках на руків'ї ми бачимо написи Made in Italy і бачимо напис Stafor. Так само на лезі є напис Stafor. Повністю все виробництво секатора від початку до кінця знаходиться на території заводу Stafor. Тобто це повністю італійське виробництво, на відміну від багатьох брендів, суббрендів, які є багато де по світу. Це є повністю італійське виробництво. Характерною ознакою професійних секаторів Stafor це є механізм регулювання затяжки осьового вузла. Тобто є пластинка і є спеціальний гвинт, який дозволяє легко відрегулювати затяжку осьового, по суті, без жодних проблем. Замок секатора виконаний в досить простому такому вигляді. Це є пластинка виштампована з нержавіючої сталі і гвинт з підпружинною шайбою, який тримає цю пластинку. Замок впирається в такий упор, вирізаний в контрлезі. Все зроблено досить просто, але тим не менше це досить надійно. Осьовий гвинт і гайка, і оці елементи, вони виконані з оцинкованої сталі, тобто воно не ржавіє, не буде піддаватися корозії. Все, що в цьому секаторі може ржавіти, це є оці фрезеровані елементи леза і контрлеза. За ними треба мінімальний догляд, після роботи просто протерти. Діаметр розкриття і, відповідно, обрізки цього секатора до 30 мм. Ось у нас є гілочка, десь міліметрів 12-13 діаметром, вона елементарно обрізається таким секатором. Всередині секатора встановлена така пружина і великий амортизатор, який добре пом'якшує удар під час закриття секатора. Придбати секатор Stafor 900, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Руслин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!